Дональд Трамп хоче купити Гренландію, пише газета Wall Street Journal із посиланням на власні джерела у Білому домі. Навіщо президентові Америки чужий острів? Дмитро Новченко дізнавався у Вашингтоні. 2 мільйони квадратних кілометрів на берегах Атлантичного та Північно-Льодовитого океанів. Територія, де влітку мінус 12, а взимку мінус 60, найбільший острів на планеті, що належить Данії. Навіщо він Дональду Трампові? Wall Street Journal зі своїх джерел у Білому домі дізналася, президент, який 2-3 вересня відвідає цю країну, на повному серйозі радився із помічниками. Мовляв, може штатам купити Гренландію в данців? Команда президента зараз розділилася. Одні вважають ідею дикою, прогнозують, ця угода ніколи не спрацює. Інші не хочуть викликати гнів Дональда Трампа. Тому кажуть, ну, ідея цікава, Америка ж колись купила Аляску у Росії і нічого не шкодує. Втім, головне питання, а навіщо взагалі Гренландія Сполученим Штатам? Теоретично, це могло би бути вигідним придбанням. Адже на острові чимало корисних копалин, тут знайшли і вугілля, і уран, і нафту, і газ, а частина його території взагалі не досліджена. Якщо ж використовувати його як військову базу, то Сполучені Штати змогли б розширити свою військову присутність в Арктиці, за контроль над якою зараз дедалі більша конкуренція, зокрема із Росією. Інша справа – ціна питання. У яку астрономічну суму така покупка може обійтися? І чи погодяться в Данії? Адже утримання Гренландії для країни – фінансовий тягар, але на острові мешкає майже 60 тисяч їхніх громадян, яким довелося б переїхати або ставати американцями. У самій Гренландії чиновники заявляють, ми готові співробітничати зі Сполученими Штатами, втім острів не продається. Що цікаво, офіційна влада Данії шокована цими новинами. Для того, щоб не зіпсувати візит американського президента, поки що нічого не коментує, мовчить. Ну а відставні данські чиновники багато пишуть у соцмережах. Це, мабуть, першоквітневий жарт, але зараз зовсім не сезон. Написав колишній прем'єр-міністр країни Ларс Люкке Расмуссен. Трамп купує Гренландію, сподіваюся, що це жарт, але взагалі це жахлива ідея, адже є ризик мілітаризації Гренландії, це загроза для тамтешніх жителів, не кажучи вже про велику втрату для Данії. Висловився екс-міністр закордонних справ Данії Мартін Лідегор. І тепер всі чекають, що напише в Твіттері сам Трамп. Зізнається, що пожартував, чи визнає, що готовий до такого незвичного шопінгу. З Вашингтона Дмитро Новченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».